Розпочинаємо новий тиждень, 684-й день. Боронимо рідну землю від російської навали. Ви дивитесь «Наш час». Перш ніж повідомити вам про події Кременчуччини, про ворожі атаки по регіонах. 8 січня противник завдав масованого удару по Україні, застосувавши крилаті, авіаційні, балістичні, зенітні, керовані ракети та ударні БПЛА. Усього зафіксовано 59 засобів повітряного нападу противника. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Цього разу ворог атакував різні регіони, зокрема ракети, що летять по балістичній траєкторії, було спрямовано по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. У підсумку захисники неба знищили 8 ударних БПЛА і 18 крилатих ракет. Про наслідки та постраждалих повідомляють на місцях військові адміністрації. Так, близько 7 ранку окупанти завдали 4 ракетних удари по Харкову. Відомо про одну травмовану жінку. У Змієві Харківської області загинула 62-річна жінка, яку дістали з-під завалів будинку. За уточненими даними, з-під завалів деблокували 63-річного чоловіка та 62-річну жінку, яка згодом і загинула. Ще одному 88-річному чоловікові було надано першу медичну допомогу. Наслідки удару по Запоріжжю. Станом на 12-ту було відомо про 5 постраждалих. Поранення дістали 4 чоловіки та жінка. Внаслідок атаки вибито вікна у 9 багатоповерхових будинках та пошкоджено 6 будинків приватного сектору. Одна жінка загинула внаслідок масованого ракетного удару по Кривому Рогу та Криворізькому району. Сьогодні вранці повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Жінці було 62 роки. Ще 3 людей поранено, також пошкоджено торговельний центр, перебито лінії та контактну мережу швидкісного трамвая, вибито близько 300 вікон у 2 лікарнях, пошкоджено близько 20 приватних будинків та понад 200 багатоквартирних, 3 школи, терцентр. У Хмельницькій області наші сили ППО збили 2 ракети. Разом з тим противник завдав ударів по об'єктах інфраструктури області. На превеликий жаль, внаслідок атаки 2 загиблих людей. Всього на заході України збили 10 ракет. У лікарні померли 2 поранених внаслідок російської ракетної атаки на Київ та Харків 2 січня. Про це повідомили очільник Харківської ОВА Олег Синігубов та мер Києва Віталій Кличко. Зокрема, сьогодні в стаціонарах медзакладів столиці перебувають 22 людини з тих, кого ушпиталили через масовані ракетні атаки 29 грудня та 2 січня. Російські найманці вкотре демонструють необізнаність в експлуатації власної ж техніки. Російський літак випадково скинув бомбу на окуповане Рубіжне. Про це повідомив вантажок ЛНР. За його словами, 8 січня російський військовий літак скинув авіабомбу ФАБ-250 на місто. Він описав цей інцидент як позаштатне сходження авіаційного боєприпасу. Як стверджують, жертв та постраждалих немає і всіх мешканців найближчих будинків евакуйовано. Сили оборони України завдали ворожій армії значних втрат. Як повідомляє Генеральний штаб ЗСУ, за добу було підбито 9 танків російських окупантів, а також знищено 14 одиниць бронетехніки. Також спалено 19 автомобілів та автоцистерн плюс 1 одиницю спецтехніки. Минулої доби на території України було також знищено 440 окупантів. У результаті сумарні втрати у живій силі противника, починаючи з 24 лютого 2022 року, сягнули 365 170 осіб. Боронимо своє, пишемо історію, бережемо пам'ять. Далі до новин життя Кременчука. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40 і завжди поруч в інстаграмі, телеграмі, у фейсбуці та на ютубі. Бережіть себе і слава Україні! У Кременчуці в перший тиждень нового року народилося 24 дитинки. Так, із 1 по 7 січня 2024 року у Кременчуцькому міському перинатальному центрі світу перше побачило 18 малюків, а в пологовому відділенні лікарні Правобережна – 6 немовлят. Хлопчиків і дівчаток народилося порівну – по 12, повідомляють про таке на сайті Кременчуцької міськради. 53 жителям Полтавщини погоджено компенсації на відновлення житла, пошкодженого внаслідок збройної агресії Росії. Про це інформують на сайті Полтавської ОВА. Зазначено, що відповідні заяви подаються через Дію. З використанням електронної публічної послуги є відновлення. Відповідні комісії, створені в громадах, оперативно відпрацьовують заяви відповідно до чинного законодавства.
Погоджено компенсації на загальну суму понад 4,6 мільйони гривень. Для постраждалих мешканців з Кременчуцької, Миргородської, Кам'янопотоківської, Омельницької та Великосорочинської громад. Зважаючи на активні військові дії в Україні та досить часті масовані ракетні атаки по тилових регіонах, Полтавська ОВА нині посилено проводить заходи щодо повноцінного функціонування пунктів незламності під час тривалих відключень електроенергії. Про таке повідомляє Керманич області Філіп Пронін. За моїм дорученням у всіх районах області перевірили оснащення пунктів незламності. Вони мають працювати цілодобово, бути забезпечені запасом води та їжі, теплом, генератором, доступом до інтернету. Виявили деякі недоліки щодо облаштування. Вони стосуються норм доступності, відсутності вказівників та проблем з інтернетом. Пропрацюємо усі моменти. Подібний моніторинг в області плануємо проводити і надалі. Наприкінці минулого року Кабмін вніс зміни до деяких постанов із питань підготовки та допуску водіїв до керування транспортними засобами, зокрема щодо порядку видачі посвідчення водія, державної акредитації закладів, що проводять підготовку, перепідготовку і підвищення кваліфікації водіїв транспортних засобів, навчання водіїв та державну реєстрацію транспортних засобів, а також було внесено і певні нововведення. Одним із найвідоміших змін, внесених цією постановою, стала можливість кандидатів у водії самостійно опановувати теоретичний курс підготовки типової навчальної програми. Після цього, без підготовки в автошколі, кандидати у водії можуть звернутися до сервісних центрів МВС і мати можливість складати теоретичний іспит самостійно. Від 22 листопада минулого року по 31 грудня такою можливістю на Полтавщині скористалися 80 осіб, з них 70 осіб отримували посвідчення водія вперше. Можу сказати, що досить результативною була їхня самостійна підготовка, тому що з цих 80 осіб 51 особа успішно склала теоретичний іспит і мала можливість далі проходити підготовку з опанування практичних навичок керування транспортними засобами. Ця зміна в законодавстві дає можливість громадянам, які впевнені у власних силах, самостійно вивчити теоретичну частину курсу і таким чином зекономити кошти на навчання в автошколі. При цьому навчання практичному керуванню транспортними засобами залишається обов'язковим по проходженню в акредитованих навчальних закладах. Також врегульовано ряд питань для осіб, які повертаються з-за кордону, але вже встигли обміняти національне посвідчення водія на посвідчення іноземних держав. Ця постанова Кабінету міністрів врегулювала таке питання, що при обміні посвідчення водія іноземної держави громадянину України, знову ж таки, на національне посвідчення водія, у національному посвідченні водії будуть відкриті ті категорії можливості керування транспортними засобами, які були у нього в національному посвідченні до обміну його за кордоном. Наприкінці минулого тижня на Полтавщині у міських відділеннях «Укрпошти» стартував обмін ламп розжарювання на енергоефективні. У перший день акції у 89 відділеннях поштового зв'язку жителі області отримали понад 30 тисяч нових ламп. Про це повідомляє очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Він нагадав, що третій етап кампанії обміну ламп, який триває нині, передбачає їх заміну у відділеннях «Укрпошти» саме для пенсіонерів. Комунальники просять кременчужан не засмічувати ялинками сміттєві баки. Як зазначено на сайті мерії, цитуємо, викидати в сміттєві баки або контейнери для габаритного сміття на вирішень деревця не можна. Засмічені непобутовими відходами резервуари набагато ускладнюють роботу працівників комунальної сфери. Складувати використані після свят ялинки необхідно поблизу контейнерних майданчиків у спеціально відведених місцях. Зібрані жителями новорічні деревця вивозитиме КП КТП 1628 на територію комунального підприємства, де їх перероблятимуть. Йдеться у повідомленні. Вперше із початку року ми дісталися станції переливання крові. Зараз ми знаходимося у донаційній залі. Як бачимо, людей зовсім немає. У цих стінах ми відзняли не один сюжет, і зазвичай тут біля реєстратури завжди були натовпи людей. За сьогоднішній день тут прийняли 8 осіб. Наразі, на жаль, пусто.
перша наша зустріч у 2024 році. Дуже хочеться всіх привітати з Новим роком, подякувати всім, хто був з нами в 2023 році. Це насамперед наші донори, які приходили, здавали кров. Це наші волонтери, це наші благодійники, це представники засобів масової інформації, які нам допомагали проводити заготівлю донорської крові. Всім побажати миру, по-перше, і, по-друге, звичайно, здоров'я нашим донорам і ще і донорського довголіття. Я хочу сказати, що спрацювали ми в 2023 році добре, можна так сказати, бо в порівнянні з 2022 роком ми вже маємо підсумки, ми заготовили на 20% більше, ніж в рік, коли розпочалася війна. Ну, тобто, ще більше, і це дуже приємно, що були з нами люди, були з нами донори, і я хочу сказати, що жодна доза жодного компоненту не була списана за терміном придатності. Тобто все було використано і допомагало тим пацієнтам, які потребували трансфузійної допомоги. За це всім щира подяка. Пам'ятаючи ажіотаж перших днів війни, коли кременчужани масово йшли здавати кров, фахівці констатують, така хвиля донорства, як у 2022-му, на жаль, минула. Головне, щоб не безповоротно, адже на тлі подій на фронті та наслідків обстрілів міст потреба у донорах просто величезна. Ми розуміємо, що йдуть свята, ми розуміємо, що зараз є певні порушення в дієтах, і тому кількість донорів завжди в цю пору року значно менше, ніж в інші дні. Але зараз в нас склалася така ситуація, коли ми видаємо компонентів значно більше, ніж заготовляємо. А це неприпустимо. Тобто всі наші компоненти, всі наші резерви повинні бути поповнені, незважаючи ні на які свята і ні на які погодні умови. Наразі гостро потребують донорів другої і четвертої резус-негативної та третьої резус-позитивної груп. Але, як наголошують, чекають на добровольців незалежно від групи і резус-фактора. Головне – пам'ятати про інтервали між донаціями. Зазвичай, коли я звертаюся до донорів і кажу, що там є певні потреби в якихось групах, донори приходять і кажуть, як вам дуже потрібно, я прошу і здам. Але ж інтервал між донаціями ще менше, ніж 60 днів. Тому наголошую на цьому. Інтервал повинен бути не менше 60 днів. Тобто, яка б потреба не була, донор може до нас прийти лише на 61 день після попередньої донації. Тобто, на це звертайте, будь ласка, увагу, наші шановні донори. У базі донорів крові, аби забезпечувати потреби і військових, і цивільних, чимало почесних. І попри непрості часи, їх кількість потрохи зростає. Це є донори не тільки нашого міста, це є люди, які є тимчасово переміщеними особами, які здавали колись кров в інших містах, а в нас вже доздавали і мають можливість вже в нас отримати посвідчення почесного донора України, тобто і такі люди є, зростає, звичайно, це дуже приємно, але наголошую на те, що повинні залучатися до донорства і молодь, і якщо ми не будемо залучати нові кадри, то, звичайно, ми не зможемо рухатися вперед в цьому напрямку. Якщо є організації, які бажають здати кров, звертайтеся до нас, ми будемо узгоджувати дні, скажемо, коли трошки менше людей, коли трошки більше, коли це вже все станемо на свої звичні рейки. Але ж зараз донорів дуже мало. Ви це можете подивитися і в донаційній залі, і в реєстратурі. Ну і це, звичайно, дуже погано, і ми дуже переймаємося з цього питання. Да, звісно, в нас є донорська база, і ми виводимо навіть списки людей, і з кожним донором окремо спілкуємося. Це стосується тих груп крові, які дуже-дуже нам потрібні, і запрошуємо донорів. Ну, дехто, звичайно, на війні, дехто хворіє, дехто святкує, дехто не в місті, ну, тобто, різні причини. І для того, щоб за списками, які є в нас, викликати, наприклад, 5 донорів, нам треба обзвонити 20 людей.
На сьогодні потреби у крові не менше, ніж у 2022-му. І, як прогнозують, вони будуть не меншими за потреби 2023 року. Навіть у регіонах, де, здавалося б, немає активних бойових дій, мотивація ставати донорами має бути надпотужною. Адже, як пам'ятаємо, кожна крапля крові дарує і рятує чиєсь життя. Закликаю, приходьте, будь ласка. Якщо є запитання, можна їх задавати. Є сайт Donor.ua, де можна подивитися, отримати відповіді на ті запитання, які наших донорів будуть турбувати. Там дуже багато роз'яснень. До нас приходьте, будь ласка, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, звичайно. Ну, напередодні я вже казала, це дієта. Ну, 60 днів між донаціями, вважати себе здоровою людиною, звичайно. У народі кажуть, перший млинець на нівець. Цьогоріч ми вперше відзначали свято Богоявлення Господнього 6 січня. І цей перший раз у нас виявився дуже і дуже неоднозначним, м'яко кажучи. Що трапилося? Чому трапилося? Ми прийшли сьогодні до Свято-Миколаївського собору, щоб це з'ясувати. Пан отець Володимир опинився цьогоріч перед непростим вибором. І хоч до випробувань давно звик, наказ КРВА про заборону масових заходів на 6-7 січня, який з'явився у переддень хресної ходи 5 січня о 16-й годині вечора, сприйняв, м'яко кажучи, з напруженням. Ви, мабуть, чули такий вислів серед віруючих людей: православним радість, сатані робота. А сатана таки дійсно розгулявся, бо тої злощасної п'ятниці так звана відома українська відьма Тиха напророчила Кременчукові величезних, м'яко кажучи, неграздів, та ще й пов'язаних з якимись водоспадами. Кременчук? Куди саме обстріли мають, може бути? Зразу бачиш, диявол падає ось. От яка така гора, то ліс, лі какой-то водопадик, или гора, от що-то от таке прям от. Чи то слова тої пані відьми, чи то таки воєнна розвідка, але страху нагнали усім. Як нам повідомили джерела при владі, працівників головної адмінбудівлі міста розпустили по домівках близько 2 години дня. До нашої ж редакції вже о 14:30 зателефонували з галереї по вулиці Коцюбинського і повідомили: відкриття виставок, що було заплановано на 15 годину, скасовано. Є розпорядження закривати заклад і усім швиденько йти додому. Врешті хвилю народних опасінь неабияк підкріпив лист заступника голови КРВА про заборону масових заходів. Проте пан отець Володимир відразу означив: велике водосвяття – це ж не громадський захід, це богослужіння. Священнослужителі виходять на берег Дніпра з 1992 року і там звершують чин великого водосвяття. Це богослужіння. От якби ми проводили фестиваль коляди, не питання. Нам кажуть, в зв'язку з складною ситуацією в цьому році, не питання. Давайте перенесемо його на тиждень, на два. Ну це ж фестиваль коляди. Як ми можемо перенести цю традицію? Ми ж не йдемо напередодні Богоявлення або на другий чи на третій день хрещення Господнього. Ні, на водойму за нашою православною традицією ми виходимо тільки в день хрещення. Ні до, ні після. Ви спілкувалися з воєнною адміністрацією щодо цього, от починаючи з того моменту, як було видано наказ? Спілкувався з Олегом Вікторовичем Летніком. Ну, він з розумінням до цього поставився. Я вам хочу сказати, що я його розумію. Над ним є керівництво. Вони прийняли рішення. Але маршрут був наскільки спланований, що по ходу всього маршруту передбачені, були готові бомбосховища прийняти нас у будь-яку мить. Навіть було дано розпорядження місцевою владою відкрити бомбосховище в залізничній лікарні і в 4-му міському ліцеї. Це все було підготовлене. І вони таки пішли. Чудо, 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 чудо.
Зі слів отця Володимира, для цієї ходи було по можливості скорочено кількість людей, що несли хоругви і інші церковні святкові атрибути. Проте головна чільна ікона цього знаменного дня незмінно пливла кременчуцькими вулицями до місця чільного Дніпрового водосвяття. Щоправда, маршрут, як того прохали представники військової адміністрації Кременчука, змінити так і не вийшло. Тут, за словами пана отця Володимира, вже стали проти правоохоронці, представники поліції, з якими шлях проходження зазначеної групи вірян було узгоджено заздалегідь. Відтак і йшли традиційно, у тому числі повз площу Перемоги із зупинкою біля Хреста, саме там, де кожної неділі моляться за мир представники різних конфесій. Нагадаємо, саме тут колись має бути зведено новий український храм. Щоб ніхто не забув, що в внутрішніх стінах цього собору обов'язково викорбувати імена і прізвища всіх героїв нашої сучасності. Ну а далі поволі хода рушила на місце, куди й ходили 31 рік до цього. Щоправда, левову частку цих років церква Московського патріархату не допускала тодішню українську автокефальну до самої води. Сьогодні усе змінилося докорінно. І навіть не місце, сама дата святкувань. Наша православна церква України стала 10-ю в списку православних церков, які свої живуть згідно оновленого календаря. Календарна реформа. Різдво Христове 25 грудня, найменування Господнє, тобто обрізання крайньої плоті Спасителя і надання йому імені Ісус, як заповідано було в Старозавітній церкві, це відбувалося на восьмий день після Різдва Христового, а відтак завжди 1 січня. І ось хрещення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, яке відбулось у 30-й рік після Його народження у цьому світі від Преснодіви Марії, завжди святкують всі 6 січня. Боголосся для тебе свічі, називаючи тебе улюбленим сином, і духом у вигляді голубиному, всі слова скажу вам, слава тобі, Христе Боже, що я весь цей світ просвітив. Я тобі, Христе Святий Господи, і відкрила соборіння Святій Тройці, поголосся та про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим сином. Господь народився! Проповідник і пророк вийшов із пустелі і кричить: «Покайтеся!» Варто зазначити, жодної сирени під час ходи і молитов не пролунало. Натомість похмуре небо знаково прикрасили собою 20 білих лебедів. Що ж до традиційних купань, до намоленої Дніпрової води вперше пішов, приміром, дідусь юної Злати. Звісно, у ці дні у кожного свій подвиг щодо пірнання у крижану воду. І головне при цьому – дослуховуватись свого внутрішнього голосу. Окрім лікарів, звісно, якщо є, не дай Боже, певні хронічні захворювання або ж серцево-судинні проблеми. Кажу одну і ту ж річ завжди. Якщо йде, робіть це. Якщо не йде, не треба. Да. Ні. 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 Плохо. Він гарячий. Він гарячий? Він теплий. У крижану освячену воду пірнав цього дня і наш колега Євген. Зізнався, робить це не вперше і завжди отримує максимум задоволення. Чудово! Так, третій рік підряд. Можливо, чи лише на крижанок? Ні, лише на крижанок. А чому саме це йде? Не знаю, що вам відповісти. Вірите в особливість води? Вірю, вірю в особливість води, тому кожен рік, вже третій рік підряд, я на крещення приходжу сюди, біля шок залу, купаюсь.
Дуже добре себе відчуваю, і навіть не холодно. І особи духовні, і вчені мужі, певно, недарма називають воду опісля молитов особливою. Її друга назва – агіасма, що у перекладі з грецької означає «святиня». Вона лікує, вона рятує, вона надихає. Слава Україні, героям слава, і перемога буде за нами, правильно? Ну а повертаючись до нашого непростого сьогодення, зазначимо наостанок словами особи духовної. Це війна, і там, де треба бути обережними, обов'язково будьте обережними. Бережіть, друзі, бережіть життя і здоров'я як дар від Бога. Не нехтуйте.